Вітаю всіх, хто приєднався до кола глядачів 9 каналу о цій порі в ефірі актуальне інтерв'ю. Наразі триває вступна кампанія. З кожним днем залишається все менше часу на подання документів до закладів освіти. Тож ми продовжуємо знайомити вас з освітніми можливостями у Дніпрі. Сьогодні у гостях в студії Інна Руткевич, директорка Дніпропетровського коледжу культури та мистецтв. Вітаю вас, Інна Володимирівна. Доброго дня. Інна Володимирівна, 14 липня вже завершився прийом заявок, і вже два дні, як у вашому учбовому закладі, відбуваються творчі конкурси. Як стартувала кампанія? Дякую. Дійсно, вже ми сьогодні бачимо живих абітурієнтів, які, слава Богу, не онлайн завітали до нас. Ми дуже щасливі з того. І хочу сказати, що маємо досить високий конкурс. По деяким спеціальностям 8 осіб на місце, а загалом по закладу 4 чоловіки на місце. Так, і сьогодні досить високий. Так. І сьогодні діти складали вже, і вчора вже складали. І деякі творчі спеціальності у 2 тури проходитимуть. Але сподіваємося, що найталановитіші діти будуть мати змогу отримати освіту саме в нашому закладі. А хотілося б дізнатися, що це за такі спеціальності, які користуються таким попитом великим? У нас найбільший конкурс сьогодні на дизайн. Це 8 осіб на місце. У нас дуже високий конкурс на образотворче мистецтво, на хореографію, а у нас є народна, класична і сучасна хореографія. У нас високий конкурс на режисуру театралізованих заходів. Ну, ось це такі найбільші. Хочу сказати, що наразі вступні іспити розпочалися для тих абітурієнтів, котрі закінчили 9 класів, тобто вступ на базі 9 класів. А буде ще друга черга, так? Друга черга, друга сесія на базі 11 класів та заочне відділення і добір так званий. Тож, шановні абітурієнти, маєте таку інформацію. І якщо так складеться, то ви можете скористатися такою можливістю у Дніпропетровському коледжу культури та мистецтва. А у мене наступне питання. Рік тому у коледжі культури та мистецтва з'явилася нова спеціальність – менеджмент соціокультурної діяльності. В чому її інновація? Що це за такий напрямок цікавий з'явився? От, дякую, що ви запитали саме це, оскільки це нова спеціальність. Ми, що називається, покладаємо на неї великі надії, оскільки як люди, котрі задіяні в сфері культури, ми розуміємо, що сучасний новітній менеджмент надзвичайно потрібний цій сфері. Велика зацікавленість саме сфери у фахівцях нового гатунку, я би сказала, тих, які володіють фінансовим менеджментом, технологіями сучасної комунікації, можуть працювати з грантодавцями, з урядовими і неурядовими організаціями, ті, які знають динаміку культурних процесів у Європі і світі, ті, які обізнані, чудово володіють англійською мовою або іншою іноземною мовою, і ті, які можуть врешті-решт репрезентувати саме сучасний культурний процес і на європейському рівні, і всередині нашої країни. Ну, це має бути дуже серйозна програма, і ви вже працюєте за цією програмою? Так, ми працюємо за цією програмою. Ми доклали багато зусиль разом з командою громадської організації «Культура медіальна». Ми отримали грант Українського культурного фонду саме на розробку цієї програми. І за саме специфікою ця програма є інноваційною, вона єдина в Україні. І вона саме направлена на гнучкість у сфері культурних і креативних індустрій, на те, щоб дати менше теорії, більше практики, на те, щоб наш студент, котрий, власне, навчається рік і 10 місяців, уже вийшов підготовленим фахівцем, котрий може керувати фестивалем, закладом культури, культурним проєктом або створити свій власний бренд і просувати його успішно у
культурній сфері. Тобто це така сучасна спеціальність, яка дає ключі фактично від того напрямку, який творча людина може собі обрати. І все це за один рік і 9 місяців на базі 9 класів, чи можливо? Саме ця спеціальність в цьому році ми набираємо на базі 11 класів. Тому менше дисциплін загальноосвітнього циклу, їх майже немає, а більше дисциплін саме такого практичного спрямування. З загального такого освітнього циклу ми даємо поглиблення вивчення англійської мови. Це дуже актуально. Так, ми даємо ділову українську, ми даємо фокус на культурних процесах ХХ століття. Оскільки без цього не може культурний менеджер розвивати свої проекти. І надалі, власне, ми переходимо до саме практичної галузі і надаємо знання в економіці культури, ми даємо знання, як написати за спеціальними програмами фінансовий план, як зробити презентацію, як зробити такий план, щоб він був прийнятий і побачений у світі. Це SMM-менеджмент, це діджитали, соціальні медіа, тобто як краще себе просунути. Це піар також і саме піар, це самоменеджмент, оскільки будь-якому професіоналу потрібно мати свій творчий план, якщо він не має продюсера. Це продюсування, якщо ви хочете продюсувати когось, то вам теж до нас. І хочу сказати, що уже на другому курсі, це все був перший курс базовий, це була і медіа, от про що я розповідаю, і мистецтво працювати в команді, делегувати повноваження, це, власне, такий керівний такий також блок є. А надалі, на другому курсі, ми також даємо можливість студентам визначитися саме в якій галузі культури вони будуть працювати. Тобто йде вже спеціалізація? Так, і є варіативна компонента. І там є вже менеджмент, скажімо, в музичній сфері, менеджмент театру. У нас є арт-менеджмент, і ми дивимося... От зараз щойно я проводила переговори, щоб база практики була для наших студентів у картинних галереях, тобто буде також куратор картинної галереї. І крім того, ми ще навчаємо, у нас є така дисципліна, саме культурні креативні індустрії, які дотичні до цього. А це і... скажімо, ті сфери, котрі визначені як креативні індустрії, і не є вони, власне, мистецькими сферами. Оскільки фокус креативності, він же є у багатьох інших... Та фактично у будь-якій сфері. Тобто ваші студенти можуть потім, якщо у них не склалося з художнім якимось напрямком, чи театральним, там, виставковим, то вони можуть знайти себе вони у будь-якій сфері. Вони можуть обрати диплом, скажімо, як студію звукозапису повністю сформувати, прорахувати бізнес-план, і потім як її забрендувати, бо в нас є також і брендинг, і маркетинг ми даємо, і як потім з цим займатися, або, я не знаю, якщо це навіть якесь таке оригінальне кафе, або екопродукти, або навіть, я не знаю, якийсь новітній, боюся, що мене зараз закритикують колеги, але салон тату. Ну, чому би ні? Скажімо і так. Зрозуміло, що підготувати таких фахівців має бути міцний, сучасний, креативний викладацький склад. За яким принципом ви співпрацюєте? Хто ваші педагоги у цьому напрямку? Я дуже вдячна тим колегам, котрі зголосилися на таку інноваційну програму і зараз викладають у нас. Оскільки можливості наші, ви знаєте, у сфері освіти не такі значні, як в університетах, як хотілося б, але все ж таки ми запропонували нашим викладачам, котрих ми запросили, скажу чесно, з практичної сфери,
попрацювати разом над цією саме ідеєю, от підготувати нових менеджерів для нашого регіону, для нас підтримує обласна рада. Ми знаємо, я вибачаюсь, тут не хочу багато за підтримку, тому, скажімо, повернемося трошки назад. Ми звернулися до них, щоб підготувати саме нових менеджерів, оскільки ми тут живемо, це наш регіон. Тобто Дніпро культурною столицею таки бути з часом. Так, чим більше культурних менеджерів, тим більше культурних проєктів, ми так собі сказали. І ми так дивимося, ось нещодавно була резиденція в сучасному центрі культури House of Europe, де наші студенти вже волонтерили і набиралися досвіду. Фестиваль «Конструкція», вони теж працювали, і там вони були потрібні. І я думаю, що вони будуть потрібні у багатьох інших культурних проєктів. Вони багато чого вміють, вони мобільні, вони володіють електронними засобами, сучасними комунікаційними технологіями, особливо зараз, у час онлайн. Це важливо, і вони можуть швидко зв'язатися, списатися, організувати, вони знають, що таке тайм-менеджмент, їм легко працювати. І я хотіла сказати за викладачів, на жаль, відволіклася, тому ми запрошуємо колег, які мають не просто досвід, а які мають унікальний досвід. От культуру і мистецтво у нас викладає директор художнього музею і її заступник, кандидат наук Сергій Несмачник і Тетяна Шапаренко. У нас викладають, скажімо, такі фахівці, як Олена Усенка, багаторічний кореспондент 1+1, вона кандидат соціологічних наук, вона читає їм критичне мислення, і вони вчаться аналізувати контент, котрий є в інтернеті, і з точки зору і медіаграмотності, і з точки зору пошуку своєї необхідної інформації. У нас викладає, Олена Городецька у нас викладає, журналіст 11 каналу, надзвичайно великий досвід, дуже гарні відгуки. Тобто це тоді, коли ти не просто прочитав щось у книжці, а коли твій викладач може отак от поруч з тобою сісти і тобі дати завдання практичне. От Наталя Рекуненка так робила, теж викладає у нас, до речі. І просто навіть взяти завдання технічне певне і потім перевірити, як це буде працювати, якщо ти вийдеш з цим до публіки, якщо це піар або прес-реліз, і це все робиться практично. Тобто тут знання одразу у практиці. Так. І просто поспілкуватися з цими людьми або побувати на зустрічі, це великий, багатющий такий досвід. Звичайно. А якщо такі люди викладачі, то такі знання, вони практичні і їх одразу можна застосовувати. Ще й отримати підтримку фахівців, чи у правильному напрямку так, вони і рухаються. От Світлана Каюк, доцент ДНУ, вона взагалі інтерактивно викладає історію, і вона їм дала бачення історичного ходу 20-го сторіччя через культурні проекти, такі як там Холокост, такі як Голодомор, тобто осмислення цього іде і на рівні глибокого розуміння історії, але й водночас на рівні того, як це висвітлюється, як це подається, як з цим працювати. Інна Володимирівна, отже, іде другий тур. Які вимоги до вступників? Я хотіла би особливо акцентувати, що можна вступати як на базі ЗНО, так і без ЗНО. Особливо це стосується заочного відділення. І студенти наші здають тестування з української мови та англійської або історію, не студенти, вибачте, ще абітурієнти, майбутні студенти, або історію на вибір. Але в цьому році є один важливий нюанс. Студенти, котрі подали до нас заяву і, скажімо, вступали в Харків, в Київ, в заклади освіти, котрі у сфері культури готують спеціалістів, вони ще мають 2 тижні після того, як, можливо, їх не зарахували у вузи, потрапити до нас через те, що наша сесія зарахування відбувається пізніше. Отже, можна зараз, 14 липня,
відкрита сесія реєстрації електронних кабінетів. Можна зареєструватися у нас і потім уже дивитися по конкурсу. У нас вже є конкурс на сьогодні, але якщо так станеться, що ви не станете студентом в Києві та у Харкові, то, будь ласка, повертайтеся в Дніпро, тут ви дуже потрібні, і ми вас навчимо. А після цього ви можете вступити вже в Харківську, скажімо, Академію культури на другий курс після нашого коледжу. І ще важливо для тих, хто вже працює в культурній сфері, скажімо, керівники закладів культури, котрі хочуть зробити апгрейд. У нас на заочному відділенні є декілька таких спеціалістів, котрі мають надзвичайний досвід керування великими культурними закладами, але хотіли би навчитися саме цьому новому. Вони теж можуть вступити, навіть не маючи сертифікату ЗНО, а на базі іспитів у коледжі. Перспективи у вас дуже серйозні. Тож, з одного боку, є бажання навчатися у такому закладі, а з іншого боку, розкриваються чимало дверей, де діти, наші студенти, можуть себе розвити, розкрити і досягти успіху. Так. Дякую, Інна Володимирівна, за участь у нашій програмі. Я нагадаю, що у нас в гостях була директорка Дніпропетровського коледжу культури та мистецтва Інна Рудкевич. Я на цьому прощаюся. На все добре. Хай щастить.